Ця квітка ще з давніх часів символізує невинність та красу. Вона користується популярністю у флористиці для створення квіткових шедеврів. Назва її – лілія. Марина Сластьонкіна, яка запросила нас у гості, знає, як вирощувати лілії в саду і розкаже нам. Марино, лілії розмножуються цибулинами. Розкажіть, як правильно їх посадити? Лілії саджаються середина или конец лета, это июль или август месяц, или весной, ранней весной, март, апрель, май, в зависимости от погоды. Луковичку сажаем на глубину 10-12 сантиметров, немного увлажнив почву, слегка засыпаем. Время, которое луковичка пролежит в земле, примерно 80-90 дней. От момента посадки проходит до вот такого вот красивого растения. На мой взгляд, лилия – универсальное растение. Почему? Потому что достаточно неприхотливо, морозоустойчиво. Для нашего климата подходит идеально. Не тільки своєю красою славиться ця рослина, а й лікувальними властивостями, які містяться у цибулинах, листі та квітках. Відвари з квітки лілії застосовують для підвищення апетиту, покращують травлення, запобігають розвитку захворювань серця. Марино, як правильно обрати місце для посадки лілії і як вона себе поводить по сусідству з іншими рослинами? Лилия совершенно неприхотлива к освещению. К ней подходит и прямое солнце, и полутень. А соседство с другими растениями она прекрасно переносит. Можете посмотреть на примере моих красавиц. Они соседствуют с розами и друг другу не мешают. Які грунти любить лилия? Чи потрібно їх удобрювати? На самом деле лилия совсем не прихотлива к почвам. Единственное, что не любят все луковичные, в том числе и лилии, это большое переувлажнение. Луковичка может загнить, и вы не получите полноценного растения. Кислотность почвы особо не влияет, удобрений каких-то она не требует. На мой взгляд, абсолютно неприхотливое растение. Еще одна красавица моего сада – серии азиатские гибриды под названием «Афродита». Она махровая, с очаровательным запахом, ярко-розового цвета. Как часто нужно поливать лилию? На самом деле поливать лилию, на мой взгляд, совсем не нужно, потому что она получает из почвы достаточное количество влаги. Если вы переувлажните растение, то оно загниет и не будет цвести. Якщо ви посадили лілію, наприклад, на цьому місці, а через місяць вам захотілося чи потрібно посадити в іншому, її можна викопати і пересадити? Звісно, можна. Єдине, що потрібно зробити правильно, це копнути луковичку поглубже, щоб її не повредити, щоб її просто не розрізати. Якщо ви розріжете, то повноцінного цвітіння в цьому році ви її не побачите, їй потрібно буде час відновитися. А так, в принципі, лілії можна пересаджувати в будь-який літній період. Як часто і в який період цвіте лілія? Лілія цвіте один раз за сезон. Зацвітають лілії приблизно в середині июля, в кінці июля. Все залежить від сорту. Но цветет она достаточно продолжительная, примерно 3-4 недели. Використовують лілію і у парфумерії. Вважається, що її аромат допомагає уникнути стресів. Чи потрібно цибулини лілії викопувати на зиму? І якщо потрібно, де їх зберігати? На зиму лілії не потрібно викапувати, тому що луковиця достатньо морозоустойчива. И на глубине вот 10-12 сантиметров она хорошо зимует, находясь в состоянии сна. Достаточно раз в 3-4 года рассадить лилию, потому что большая луковичка дает много деток, и они будут мешать друг другу, не будет полноценного цветения.
Поэтому все луковички нужно будет рассадить в вашем саду. Дякую вам за поради. Сподіваюся, наші глядачі зможуть без проблем на своїх ділянках створити красу. Багато видів лілій занесені до Червоної книги або вважаються зникаючими. Тому не використовуйте сорти, які ростуть у природних умовах.